З нами Марк Войджер, американський військовий аналітик і колишній радник командувача армії США у Європі. Пане Марку, раді вас бачити на зв'язку з нашою студією. Вітаю вас. Вітаю, Надя, і бачите. Так, я бачу. Для вас знову футболку з Тризубом. Так, я бачу нашу улюблену футболку із Тризубом, і ви, як завжди, спілкуєтеся з нами українською мовою, за що вам дуже вдячні. Нині говоримо про чергову заяву Байдена. Він заявив про підвищення податків для мільярдерів у США. І найперша моя думка, що Байден стає на ось такий трохи тонкий лід. Але чи так це насправді? Поясніть нам, будь ласка. Дуже тонкий лід і дуже дискусійна заява, дуже проблемна, на мою думку. Чому? У Америці є багато американців, які готові підвищити, що їм підвищили податки, якщо є у час війни, у випадку війни, готові навіть вмирати, знаємо, після нападу терористичного, після там Перл-Харбор. Є і багато американців, які вже загинули за вільну Україну, знаємо. Але підвищити податки на таких сумах для мільярдерів, ну і для багатих взагалом. Mm-hmm. Я дуже впевнений, що американці будуть розуміти цю логіку, підв'язати їх підвищені податки з конкретно з допомогою для України. Вони хочуть, багато хочуть. Я особисто знаю одного мільярдера, знаю мільйонера, які дуже підтримують Україну, дуже хочуть допомогти, допомагають у різних сферах, але не таким чином, що їм підвищили податки, з них держава забрала і вже там розподіляла. Це не робиться. Тому я дуже здивований, що дійсно Байден зробив таку заяву. Я просто читав і думаю, а хто з лівим крилом партії йому подав таку ідею дискусійно. Тут об'єднаються внутрішня тематика з міжнародна, безпекова, глобальна, тобто Україна, Росія, з спільнотна, тобто спільнотна соціальна справедливість. Так? Так не робиться. Так просто це дуже складно і це дуже буде дуже, на мою думку, роздратує власне цей клас богатих, мільярдерів. Це мільярдер, це не означає людина, яка просто живе на свої там на це, що його тату заробляв. Так в Америці немає таких мільярдерів. Це все успішні бізнеси, які їх розвивають, і вони будуть дуже проти. На мою думку, це така пропозиція, і, на жаль, це може і об'єднати їх за Трампом у тому часу, у тому моменті, коли Байдену потрібна допомога з кожного американця, не тільки з бідних, не тільки там середнього класу, а й з мільярдерів, з успішних підприємців. Тому і, на мою думку, дуже і це не допоможе. Дивіться, яка сума, 400 мільярдів, добре. На 10 років все, що 40 мільярдів у рік, а ми говоримо тут про скільки місяців, про 60 мільярдів для України. Минулий рік і цей. Тобто навіть 40 мільярдів це не вистачить навіть для України. І він каже, багато проблем можемо вирішити, включно і українську проблему. Це нелогічно, так? Нелогічно, так. А наскільки це взагалі звична ідея для виборців Байдена, для демократів, оце от підняття податків для багатих людей? Це для них звичайна історія? Дивіться, американські партії об'єднають у себе декілька компонентів, декілька складових, декілька крил, скажімо так. І республіканці, і демократи мають і центристи, і мають і дуже ліві. Тобто сильно лівий також, там просто ми маємо двопартійну систему, інші партії не дуже так розвиті, тому і якщо людина політично активна в лівому, реально як соціаліста у Європі, то вони логічно приєднаються, як казати, таким чином до демократичної партії. Тому і
він таким чином, такими заявами намагається ну, сподобатися конкретно таким людям. Але, як казав, це проблема. Тобто він робить заяву, яка для лівого частини, для лівої частини спектра і демократичної партії, але це нашкодить всю партію, на мою думку. Тому і дуже часто у американської політики є такі різноманітності. У одної партії можете почути, лунають такі заяви, як нібито зліво, справа, бо кожна партія має у себе такі декілька компонентів. А наскільки саме оці податкові зміни визначають ставлення американців до кандидатів, наприклад, у президентське крісло? Наскільки саме питання оцих податків, воно зараз стоїть на часі? Ну, воно завжди найважливіше. Тема економіки набагато важливіше, аніж міжнародна політика, аніж навіть кордон, просто податки, економічний розвиток. Для американців це номер один. Ну, коли я розмовляв з американцями у себе у Флориді, ну, раніше вони підтримали Трампа, ну, прості такі американці, бо казали, що економіка дуже добре розвивається, їх фірма, компанія дуже добре працює, проблеми ну, нібито не мають, тому і для них, там, що є війна, ну, розумієте, для них, для нас це важливо, і для американців, які друзі України і знають міжнародну політику, але для звичайних, для спільноти загалом податки та економіка – це номер один, тому і, на мою думку, це може нашкодити багато його кампанію також. Власне кажучи, дійсно, питання економічні, вони найважливіші завжди були у діяльності, в риториці самого Трампа. І зараз піднімає нібито так ні з того, ні з сього, не зрозуміло чого, питання податків Байден. На вашу думку, чому саме зараз він вирішив виступити із такою заявою? Ну, просто Байден і його команда шукають кожну можливість такими заявами просто привлечь такі ну, конкретно такі елементи у партії. Але ці елементи у партії, вони завжди антитрампісти. Я просто тому це не розумію, бо це такий твердий електорат лівий, які ненавидять ну, Трампа і ну, загалом багатих. Тому і ну, на мою думку, Байдену не треба показувати, що він антитрампіст ну, таким чином. Просто це твердий електорат. Він має боротися для ну, за електората, який все ще не определився, або може бути не зовсім про Трампа, але таки на межах. А тут твердий лівий електорат це неправильно. Є інші гроші, які можуть користуватися. Він мог би говорити про заморозені активи Росії. Ну тут, звичайно, тут Європейський Союз також має прийняти рішення і боротися про ті 60 мільярдів, про яких ми багато говоримо. І також я завжди кажу, жадне з Байдена, великі бізнеси мають говорити із жадне з вибачте Трампа вправляє себе. Великі бізнеси мають говорити із Трампом, з його командою і з республіканцями, які тримають. Пояснити, дивіться, ці гроші для України це не виходить, не витікають у ну, карман, ну, як казати, у банкових рахунках. Так, ви кожен раз це говорите на кожній включці, так. Тому і власне, так, ну, так, капіталістичне, ну, як казати, ну, жадність, капіталістична просто потрібність заробляти, ну, логічно і нормально. Uh-huh. Треба таким чином їх привлікати, а не відштовхнути їх від себе такими ну, заявами про підвищення податків. Це ну, навіть звичайні американці не люблять, коли їм підвищують податки. Я не люблю.
наприклад. Ніхто не любить, коли підвищують податки, насправді, так. Просто було важливо розібратися, наскільки ця тема зараз на часі, і чому саме Байден вирішив говорити про неї зараз, коли, до речі, він має певні успіхи у тих самих хитких штатах, про які ми говорили буквально минулого ефіру. Пане Марку, дуже вам дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами, пояснити оцю всю внутрішню кухню. Чекаємо вас знову в наших ефірах. Спасибі вам.